Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Тривають перевірки Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Сьогодні на засіданні позачергового виконкому слухали начальника департаменту Андрія Палька. Він розповів, чому сталися порушення під час проведення конкурсу на керуючу компанію. А у самому департаменті ЖКГ звітувала тимчасова депутатська комісія. На засіданні виконкому Андрія Палька слухали і запитували годину. Є заперечення з цього приводу членів виконкому? Надамо можливість Андрію Миколаївичу виступити, тим більше, що для нього в мене є сюрприз. Я люблю сюрпризи. Я вам надіслав 29.05, надіслав вам акт службової перевірки. Після того, як ми вам этот акт надіслали, ви ушли на больничний. Після цього ви ушли на в отпуск. Потом 30.07 вы мне отвечаете, что фактически вам срок до 31.07 вы ответите на этот акт, дадите пояснение. Вот этот акт на 74 страницы. Андрій Палько повідомив, що акт отримував і пояснення надасть. Щодо конкурсу зауважив наступне. Судя по тем материалам, которые я проанализировал, то конкурс как таковой у нас не состоялся вообще. Это не конкурс, это был фарс, это была ширма, но это был не конкурс. Я имею опыт по... Если можно, я скажу свое мнение. Вы сегодня здесь выступаете как специалист. Как специалист, нанятый комиссией. Как специалист, которому дано было поручение исполкома, как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Фарш, Марс, там, продали полгода. Ну, давайте конкретно. Андрій Палько заявив, що його заступник Олександр Рєпін провів конкурс з порушеннями. Що стосується самого конкурсу, то в підтвердженні своїх слів хочу дати кілька... Що стосується конкурсу, то на підтвердження своїх слів хочу дати кілька наступних фактів. Саме формування конкурсної комісії. Конкурсна комісія фактично була сформована з осіб, які є підлеглими або колегами Рєпіна Олександра Володимировича. Можливість прийняття будь-яких рішень комісією, крім тих, які були заплановані, було виключено. Член виконкому Володимир Тимошин запропонував подати позов до суду з приводу визнання недійсними 900 договорів, які департамент від імені городян заключив з компанією «Моє місто Миколаїв». Члени виконкому його підтримали. Про ці договори розповідали члени тимчасової депутатської комісії сьогодні на прес-конференції в департаменті ЖКГ. Ми зараз підприємаємо усилля, якщо комісія прийме відповідальність. Ми зараз вживаємо заходи, щоб визнати ці договори незаконними з самого початку, тому що ті моменти, які призвели до їхнього підписання, взагалі-то незаконні. Підписання, в общем-то, незаконне. Громадяни, від імені яких був заключений договір, у випадку судових слухань з ним же керуючим будуть поставлені, скажімо, в нерівні умови по відношенню до свого керуючого. Тобто з самого початку їх інтереси не були достатнім чином враховані при укладанні цього договору. Тимчасова депутатська комісія продовжить роботу з конкурсними документами. Також залишили запитати ще 4 членів конкурсної комісії і вирішити, що робити вже з укладеними угодами. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на розі Херсонського шосе та вулиці 9 лінія демонтували незаконно встановлену газову автозаправку. Заправку виявили під час планового рейду. В результаті рейдів були У результаті рейду було виявлено заправні комплекси, які працюють на комунальній землі без дозвільних документів. Ми зробили фотофіксацію, перевірили в управлінні архітектури, в земельному управлінні, що документи не видавалися. Подали на комісію по демонтажу, отримали акт на демонтаж. Прийшли за 10 днів, попередили. Обклеїли будочку, що ми будемо демонтувати. І зрозуміло, що ніхто там не прийде, не скаже, я власник. Але, в принципі, ми залишили координати. Нам подзвонили, сказали, не треба примусового демонтажу, що люди приберуть самі. Я всіляко це підтримую. Сам власник на демонтаж не з'явився. Автозаправку демонтував без нього. За допомогою крану цистерну, в якій раніше знаходився газ, погрузили до вантажівки.
наступного тижня в Інгульському районі демонтують ще дві заправки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці в рамках акції «Нова школа – нові проекти» відбувся обласний конкурс соціально-освітніх розробок. Юлія Юр'єва приїхала з Вітовщини, із села Пересадівка. Вона працює заступником директора у школі. На конкурсі презентує проєкт створення мультимедіа-середовища у навчальному закладі. Ну, у подібному конкурсі такого очного формату ми беремо участь вперше. Це були зазвичай у нас заочні форми, так ми подавали проекти і брали таким чином у них участь. А ось в такому форматі ми беремо участь вперше, хвилюємось, звичайно, але думаємо, що все буде добре. Дуже цікаво, звичайно, тому що формат обласний і є можливість поспілкуватися із представниками інших навчальних закладів, обмінятися досвідом. Роботи приймали протягом 2 тижнів. До конкурсу долучилось 10 учасників з міста та області. Вимог взагалі не було. В цьому була родзинка конкурсу, що брати участь можуть усі, хто має ідеї або якісь проекти по покращенню освіти в Україні. Тому тут і бібліотекари є, є і представники громадських організацій, і шкіл, і університетів, і коледжів. У проєктах члени журі оцінювали сам виступ, актуальність обраної теми та можливість її реалізації. Усі учасники змагались за єдине призове місце. Приємно, коли вчитель отримує чи шкільна бібліотека визнання за свою працю, але ще приємніше, коли він і отримує якісь подарунки, заохочення, і коли його там на рівні області називають там найкращим, інноваційнішим. Ми вважаємо, що освіта, модернізація освіти, вона повинна проходити не тільки, от знаєте, з тим, що ми замінимо, да, якісь формальні, там, назвемо по-іншому, чи замінимо якісь формальні форми, назви форми роботи, але ми повинні і кращий досвід, кращих вчителів якось піднімати, розповідати, ділитися. Конкурс проєктів – початок освітянської акції, до якої організатори у майбутньому планують долучити представників різних напрямків та спеціалізацій. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді і побачимось.